Тема є дуже важливою. А переговори між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією говорять про нас. І все це на тлі іще однієї великої кризи, яка відбувається на пострадянському просторі, політичної, економічної, я думаю, це те, що відбувається в Казахстані. З нами зараз на зв'язку Володимир Огриско, екс-міністр закордонних справ України. Пане Володимире, я вас вітаю в ефірі. Поки що не чую. Бачу. А, так. Пане Володимире, так, вітаю. Можливо, за вашими дипломатичними каналами, вам відомо, що зараз відбувається на переговорах між США і РФ? Ну, ви знаєте, я щойно перевірив, що розміщено на сайтах і Держдепу, і МЗС Російської Федерації, на жаль, поки що жодних повідомлень на цю тему немає. Отже, з цього можна зробити висновок, що ситуація є, мабуть, доволі непростою, оскільки обидві сторони, ну, щонайменше поки що, не дають жодних інформації на цю тему. Ну, давайте трошки запасемося терпінням, і я думаю, за пару годин у нас вже щось з'явиться. Так, терпіння, звісно, потрібна річ. А до того ми з вами чули такі попередження політичні, що про те, що дипломатичні зусилля можуть не призвести до бажаних наслідків. А ваша думка, що це означатиме для України? Ну, ви знаєте, тут є дві версії того, що може відбутися, якщо результатів не буде. Перша версія полягає в тому, що Росія зрозуміє, що йти війною на Україну собі дорожче. Бо меню санкцій, про яке ми з вами говорили неодноразово, практично вже оголошено. Хоча деякі деталі, я думаю, залишаються ще поза межами, так би мовити, громадськості. А друга опція полягає в тому, що відсутність прогресу на переговорах, а вона очевидна, її не буде, може спонукати Кремль до того, що такі, попри абсолютну жахливість для самої Росії наслідків агресії, вона може почати таку агресію для того, щоб на хвилі ейфорії, от зараз задушили ще й Казахстан, спробувати зробити те, про що мріє Путін уже давно. Тому тут, на жаль, є різні варіанти, але для нас кожен з них означає лише одне. На мою думку, нам потрібно зараз максимально посилити нашу роботу з західними партнерами, щоб отримати те озброєння, яке нам буде вкрай необхідне в разі найгіршого варіанту. Так, тобто ситуація в Казахстані може навіть спонукати Путіна до атаки та до активних дій. Наскільки в такому разі раціонально звучить концепція західних країн про те, щоб реагувати по факту можливого вторгнення Росії в Україну, а не зміцнювати Україну вже зараз, тому що це в наших обопільних інтересах. Це не просто справа українців, мені здається. Ну, ви знаєте, ця позиція колективного заходу у мене вже давно викликає нерозуміння, і поясню вам чому. Ну, колективний захід тоді в особі США, Великої Британії, Канади фактично змусив Україну відмовитися від ядерної зброї як засобу своєї безпеки. Сьогодні ми чуємо, що ми не будемо за вас воювати, тому що ви не члени НАТО. Але ми все одно виступаємо за збереження вашої безпеки і вашої територіальної цілісності і таке інше. Тобто, на мою думку, це очевидний елемент якогось нерозуміння своєї відповідальності. Хоча ми, безумовно, вдячні всім нашим партнерам за те, що вони роблять. Але, по-моєму, це є дещо така, трошечки спотворена логіка.
На місці наших західних партнерів я би відчував свою моральну відповідальність за те, що відбувається в тому числі навколо України. І робив би все, щоб Україна витримала. Бо виходить так, що зараз нам говорять, ну от в разі, якщо почнеться війна, от тоді ми почнемо щось думати. Так виходить, що Крим і Донбас – це вже історична даність, тобто хіба за це не треба покарати Росію найжорсткішим чином? Виходить, що це вже начебто так проковтнули, грубо кажучи, а тепер чекаємо, що ж буде далі. Ну, мені здається, така позиція не є щонайменше чесною, враховуючи, що все-таки Україна позбулася головного елементу стримування будь-якого ворога, ядерної зброї. Натомість ми маємо отримати сьогодні явно щось інше, що допоможе нам утримувати, ну, бодай, ті рубежі, які сьогодні у нас є. А про можливі помилки західних політиків ми з вами зараз згадали, так? Але, пане Володимире, подивимось і в дзеркало також на себе, так? Тому що досить часто я чую зворотній аргумент. Мовляв, українська влада не витримує ті зобов'язання, які на себе брала, і, як приклад, наводять те, що досі в країні немає керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури і не прийнято закон про Службу безпеки України. Але я, коли про це думаю, знаєте, я міркую, а чи можна, ну, знаєте, якось співвідносити ці масштаби? Адже, от розуміючи це, те, що це помилки української влади, однозначно, і це, ну, погана справа взагалі по відношенню до наших партнерів, але чи можна на один рівень ставити взагалі існування України в зв'язку із цим? Думаю, що ні. Я з вами погоджуюся, пане Дмитре, тому що в даному випадку йдеться про наше просування до Європейського Союзу і НАТО. Отже, якщо ми не виконуємо свої зобов'язання, значить наш шлях просто буде довшим. Ну, це вже наші проблеми, тому що ми не здатні зробити те, що ми обіцяли. Але, я з вами погоджуюся другий раз, це зовсім не те, що означає ставити на шальки терезів існування держави. І тому, я думаю, що зараз наші західні партнери мали би робити все від них залежне, щоб Україна була озброєна належним чином. І в цьому зв'язку мене, чесно кажучи, знову, хочеться сказати слово обурює, але дуже сильно дивує позиція Німеччини, яка в черговий раз відмовилася подумати над тим, подумати про свою відповідальність, власне, в тому числі і перед Україною, в контексті агресії Російської Федерації. Бо позиція «ми не посилаємо нашу техніку в зону конфліктів» фактично ставить на одну дошку і Росію як країну-агресора, і Україну як жертву цієї агресії. І це, мені здається, абсолютно неприйнятно. А ви знаєте, я, до речі, був здивований, коли почув інформацію про те, що ось до відомих подій Німеччина постачала свою зброю Казахстану та й припинила це робити ось лише зараз. А як ви вважаєте, що має зараз робити Україна для того, щоб підготуватися до можливого удару? На жаль, ви згадали, що такий сценарій є цілком ймовірним. Ну, я дуже сподіваюся, що все-таки влада робить ті речі, які вона повинна робити. Можливо, не публічно, і тут, до речі, не обов'язково, щоб це ставало предметом публічного обговорення. Але мені здається, що дуже важливо було б зараз інтенсифікувати роботу по територіальній обороні, по підготовці громадян, які здатні і хочуть боротися за свою державу, для того, щоб їх навчали, для того, щоб вони знали, що їм робити в тих чи інших ситуаціях, обставинах, щоб вони були до цього готові. От цієї, по-моєму, роботи ми не відчуваємо, чи ми щонайменше і не бачимо. Можливо, вона проводиться, але мені здається, навіть психологічно було б дуже важливо, якби за поребриком чудово розуміли, що підніметься не тільки українська армія, а підніметься український народ. І тоді шансів у цієї орди не буде ніяких. А пане Володимире, я вас попрошу побути на зв'язку. Ми повернемось до розмови за кілька хвилин. З нами Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України і керівник Центру дослідження Росії. Новий вечір. Новий вечір на радіо НВ. А Володимир Огризко з нами, колишній міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії. І ми зараз буквально в режимі прямого ефіру
стежимо за тим, що відбувається на переговорах між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Я, пане Володимире, я для того, щоб ми чіткіше розуміли американську позицію, ну, от ніби там є такі дві яскраві лінії в адміністрації президента Байдена. Та? Це помічника з національної безпеки Джейка Салівана і держсекретаря Ентоні Блінкена. А Саліван, наскільки я розумію, більше так схильний до якихось компромісів з Російською Федерацією. Позиція держсекретаря є значно такою яскравішою в плані підтримки України. Та? Як ви вважаєте, зрештою переможе одна з цих концепцій, чи це буде така комбінована політика? Ну, знаєте, це така традиційна ситуація і не тільки для американської дипломатії, і в цілому для західної дипломатії. Подивіться, все те, що ми чуємо, зводиться до двох постулатів. Перше, оскільки Росія агресор, її треба стримувати. І друга, попри це, нам треба тримати відчиненими двері для діалогу. Ось, власне, це і десь схоже на те, що відбувається у відносинах між Держдепом і Білим домом, ну, на рівні, так би мовити, скажімо так, других осіб, не на рівні президента. От, тому я думаю, що тут ми повинні будемо якраз і спостерігати за тим, яка з цих ліній візьме гору, але мені чомусь здається, що все те, що ми почули останнім часом, говорить про те, що лінія на значно жорсткіший підхід до Росії, вона щонайменше зараз бере гору. І це нам безумовно на користь, тому що це означає, що все-таки Україна залишатиметься в фокусі, що про неї ніхто не забуде, що без неї не будуть обговорювати наші проблеми і наше майбутнє. Таким чином, я думаю, що ми повинні цю можливість використати максимальним чином. На цю секунду переговори завершено. І ось яку інформацію я отримую. А буквально зараз відбувається брифінг російської делегації. Там, значить, говорить Сергій Рябков, заступник міністра закордонних справ Російської Федерації. А серед тих пунктів, які озвучує російська сторона, НАТО має відмовитися від освоєння територій держав, які вступили в альянс після 1997 року. Пане Володимире, допоможіть розібратися. Себто росіяни вимагають роззброїти чи вивести із складу альянсу країни Центральної і Східної Європи? Ну, ви розумієте, пане Дмитре, ми ж з вами про це вже говорили неодноразово. Російська дипломатія вже, ну, припинила бути дипломатією як такою. Ну, розумієте, заступник міністра закордонних справ дозволяє собі формули, ну, які, чесно кажучи, в дипломатичному лексиконі ніколи не були і ніколи не можуть бути, коли він говорить про те, що НАТО повинно забрати свої манатки і відійти на лінію 1997 року. Ну, от це саме він зараз, власне, повторює тільки іншими словами, ну, можливо, трошки більш дипломатичними. Але при цьому Росія прекрасно розуміє, що це абсурд, і ніхто це реально сприймати не буде. Але, повторюю ще раз, скоріш за все, це просто гра на те, щоб звинуватити потім Захід в неконструктивності і таким чином почуватися вільними в своїх наступних діях. Такий варіант цілком вірогідний. Так. Ще одна теза, яку озвучує Сергій Рябков, заступник міністра закордонних справ РФ. Ніяких намірів у Російської Федерації напасти на Україну немає і бути не може. Ви знаєте, я передбачаю, що ви зараз скажете, що Росія вже напала на Україну. Отже, в зв'язку із цим це зовсім нівелює цей пункт і цю декларацію. Ну, дивіться, пане Дмитре, ну, що говорить Російська Федерація? Ми, щоб от від сьогоднішнього дня повернутися на позиції 97-го року. Ну, добре, давайте собі уявимо, що от така пропозиція є. Ну, тоді ж треба повертати Крим, повертати Донбас, повертати Придністров'я, повертати Південну Осетію, Абхазію і далі за списком. Так що Росія, іншими словами, готова до цього? Ну, звичайно, що ні. Ну, це просто гра, яка, ну, по-моєму, вже всіма західними партнерами давно
так би мовити, ну, переведена в просто стан якоїсь, ну, неадекватної оцінки того, що там відбувається, та й не більше. Просто з Росією говорити і вірити тому, що вона вам обіцяє, ну, за даних обставин, мені здається, навіть було б трошечки, ну, і непотрібним. І от те, що на умовах Росії, коли вона почала лякати Захід, почалися ці переговори, до певної міри, ну, є відступом Заходу. І я думаю, що зараз, особливо після сьогоднішнього цього засідання, а також двох наступних, московська пропаганда буде трубити в усі труби, що вона перемогла, що цей декадентський Захід похитнувся, що ми будемо тиснути далі. От, ну і власне все, по-моєму, в цьому поки що ключовий елемент роботи російської дипломатії на внутрішній ринок. Ну, а про зовнішні аспекти ми вже з вами говорили. Я дуже коротко оголошу ще одну тезу. Немає підстав побоюватися ескалаційного сценарію. Всі маневри військ РФ ідуть у межах національної території. Знову-таки, Рябков каже, чи не здається вам, що Путіну вдалося нав'язати порядок денний, коли ми обговорюємо не повернення окупованих територій, та, а хоча б відведення військ від кордонів України? Ну, це знову-таки маніпуляція, тому що якщо говорити про правила, які щонайменше існували, то на територіях країн проводяться безумовно військові маневри, але сторони інформують про те, яка кількість цих військових, яка залучена, і де ці маневри відбуваються. Ну, тримати 100 тисяч людей на кордоні з іншою державою, це називати маневрами, ну це просто абсурд і чергова брехня. Тому, повторюю ще раз, скоріш за все, це все спрямовано на внутрішньоросійську аудиторію, для того, щоб в черговий раз показати, що ми, росіяни, мирні, а от зловісний, зланемірний Захід нас хоче захопити і знищити нашу чудову Росію майбутнього. Пане Володимире, кілька тез від американської сторони. Попередні ідеї Сполучених Штатів, викладені в Женеві, стосуються, зокрема, розміщення ракет. Сполучені Штати не дозволять нікому закрити двері НАТО для будь-якої країни. А і Сполучені Штати зацікавлені у переговорах з Російською Федерацією щодо стратегічної і тактичної зброї, ракет в Європі, масштабів військових навчань, заявляє Державний департамент Сполучених Штатів Америки. Коротко робимо зараз підсумок, так, стосовно результатів цих переговорів і чого можна очікувати від зустрічей на рівні НАТО, Російська Федерація, а потім комісії, вибачте, перед цим комісії Україна-НАТО. Ну, якщо говорити про позицію американців, то вона, мені здається, виглядає цілком адекватною, про що, власне, Блінкен заявляв вже неодноразово перед цією зустрічю. Тобто, зменшення загрози ядерної війни – так. І в цьому є послідовність американської позиції. Вони так само, як і всі нормальні тверезі люди, хочуть зменшити ризик ядерної війни. І це можна тільки вітати. Те, що стосується ракет, то питання в розміщенні американської зброї на європейському континенті, так само, я думаю, є очевидним, і воно з Росією обговорюватися не буде. І це теж ясно з попередніх заяв Блінкена і не тільки. А те, що Україна має на наступному засіданні Україна-НАТО перед засіданням Росії-НАТО чітко і ясно висловити свою позицію, яка полягає в тому, що НАТО повинно допомогти нам в військово-технічній сфері, то я думаю, це є ключовим моментом, який на сьогодні для нас є важливим. Бо говорити сьогодні про перспективу вступу – це трошечки заглядати за горизонт, а нам сьогодні треба вирішувати дуже практичні завдання, які пов'язані з можливою відсіччю російської агресії. Дякую, що ви оприлюднили цю ключову позицію української делегації, якою вона має бути. Володимир Огриско з нами був, екс-міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії. Дякую, шановні, за вашу увагу і прощаюсь до завтра. Підписуйся на канал Радіо НВ. Вот тут.